Привіт, я Олександра, це «Хвилина» з податковим консультантом. Давайте поговоримо про те, в якій організаційно-правовій формі краще реєструвати структуру, яка мета якої – допомога громадянам, військовим чи гуманітарна допомога під час війни. Я буду аналізувати виключно один фактор з точки зору оподаткування. І можу сказати, що з метою надання допомоги волонтерської, іншої з метою збору коштів, чи придбання цінностей, чи просто виплат громадянам на різні потреби, благодійна організація з точки зору податкового кодексу більш врегульовано, більше норм податкового законодавства дозволяють без проблем здійснювати якісь пожертви чи здійснювати якісь виплати людям. Наприклад, є просто чіткі норми з точки зору неоподаткування доходів громадян, що отримані саме від благодійної організації, а не від звичайної громадської. Крім того, компанії, підприємства, які перераховують кошти на організацію, що має статус благодійної, а не громадської, вони однозначно мають право зменшити оподаткований прибуток, тобто ці суми лягають на витрати. З громадськими організаціями треба дивитися, це може бути не завжди так, там можуть бути виключення. Проте благодійна організація, вона більше відповідає вимогам з точки зору суті діяльності. Крім того, не забувайте, що благодійні організації можуть збирати кошти в будь-якому вигляді, в тому числі готівкою, без обмежень, на них не поширюються вимоги законодавства про касову дисципліну, про валютний контроль. Тобто ми можемо збирати валютну готівку, будучи благодійниками. Це важливо. У нас на цьому все. Ми вдячні за те, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. До побачення.